Видача документів для голосування без паспорта, перепис протоколів на колінах, неграмотно складені протоколи, порушення цілісності пакетів з бюлетенями та інше не вплинуло на результати виборів 2012 в Україні і, зокрема, на Тернопільщині. Такі порушення не мали систематичного характеру, заявляють представники штабів та кандидатів політичних сил разом зі спостерігачами. Нас дуже насторожувало самі зміни, які відбувалися в дільничних виборчих комісіях. Хочу сказати, що, скажімо, по 165-му окрузі зборові навіть вчора відбувалися зміни членів ДВК. Тобто зміни, які зафіксувала окружна виборча комісія ще перед тим, четвертій п'ятницю, то з цим рішенням в день голосування приходили певні суб'єкти, певні політичні суб'єкти на дільниці і замінювали тих людей, які вже працювали в день голосування, казали, що вони вже вибули, а інших призначали. По багатьох дільницях, принаймні в місті Тернополі, були зафіксовані факти, коли після закриття дільниць масово по багатьох дільницях розпочались застілля, і близько 21-ї години по цілому ряду дільниць виявлено цілий ряд осіб в стані алкогольного сп'яніння. Ці вибори – це безпрецедентні в тому плані, що по масштабах застосування чорних піар-технологій ми бачили, що мало хто собі дозволяв взяти на себе відповідальність за те, який бруд на кого льє, і це найбільшою, на мою думку, було проблемою минулих виборів. Незважаючи на порушення виборчого процесу, волевиявлення відбулось. Тернопільщина – одна з найактивніших областей, що взяла участь у голосуванні. Як би ми не говорили, скільки бруду не було під час виборчої кампанії, але хочеться замітити, що все-таки самі вибори пройшли на належному рівні, да, були порушення, але вони не були системними. І я вважаю, що на теренах нашої області вони не вплинули на результати волевиявлення. Щодо політичного життя після оприлюднення результатів виборів, то кандидат у народні депутати України від об'єднаної опозиції запевнив, що найважче вже позаду. Якщо ми вдумовились до того, якщо ми вдумовились на березі річки, то нам вже не треба домовлятися на середині. Ми вже домовилися про ті кроки, які буде робити опозиція в наступному парламенті. Ті законопроекти, які ми будемо пропонувати, і ті законопроекти, які будемо голосувати спільно. Я думаю, що, власне, враховуючи ті якраз помилки, тому ми зараз їх і не допустили. Тому і беремо, власне, по багатьох округах перемогу через те, що або завдяки узгодженості наших позицій, завдяки узгодженості наших кандидатів.